В Запорожье почтили память жертв Голодомора. У мемориала запорожцы возложили цветы и минуты молчания помянули погибших. С каждым годом горожан, желающих почтить память жертв Голодомора 1932-33 годов, становится больше. По словам представителей областной власти, это связано с тем, что сегодня у людей есть понимание того, насколько трагедия была масштабной. Багато молоді у нас сьогодні по всій країні вивчають історію Голодомору. Це добре, що ми відновили в пам'яті. І будемо передавати це, робити для того, щоб як запобіжний захід для тих політиків, які своїми невиваженими кроками штовхають людей до соціальних потрясінь. У меморіалу жертв Голодомора провели поминальний молебен і почтили погибших минутою мовчання. Сьогоднішній день, дорогі мої, мне паки-паки хотілося б призвати кожного із вас не розділятися по своєму образованню, а об'єднатися. Несмотря на политические взгляды, несмотря на различные, так скажем, я выше или я знатнее этого человека, мы все равны перед Богом. А самое главное, чтобы каждый из нас старался в своих душах иметь Бога и проявлять любовь к своим ближним, и тогда не повторится этих трагедий. Страхіття, яке відбулося в Україні, я не можу інакше відноситися до цього. Воно не тільки не повинно повторитися, а його воно ніде в світі не повинно повторитися. І тим, що Україна 24 листопада відзначає цю скорботну дату, ми і всім іншим країнам також говоримо і застерігаємо їх уряди від того, що такі рішення не повинні прийматися. В завершенні мітинга к пам'ятнику жертвам Голодомора возложили цвіти.